Понеділок, 29 березня, в ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Кремль готує відеоперемовини Меркель, Макрона та Путіна. Зеленський у них участі брати не буде, серед тем, в тому числі, і Донбас. Чому про Україну говоритимуть без України, з'ясуємо за мить. Пенсії в Україні можуть зменшитися вдвічі. Коли та за яких умов це станеться, розповіла міністр соцполітики Марина Лазебна. Деталі вже згодом. У Києві та Львові можуть зупинити громадський транспорт, закрити школи та садочки. Причина – критична ситуація з хворими на коронавірус. Тим часом по Україні зайняті вже 60% ковід-ліжок. Коли коронавірус в Україні сягне піку та коли чекати тотального локдауну, обговоримо у другій частині програми з професором Ольгою Голубовською. Дочекайтеся. Моє ім'я Василь Голованов і я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Вітаю, друже. Дякую, що ви з нами сьогодні. Традиційне перше запитання, Олег Валерійович. Про що думаєте останніми днями? Що здивувало вас приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Ви ж уже сказали, що ситуація з розповсюдженням коронавірусу в країні катастрофічна. Знову фактично закривається вся життєдіяльність, припиняється, закриваються робочі місця в людей, дитячі садки, і школи, і малий бізнес. Це, я думаю, глобальна проблема для більшості людей сьогодні в Україні. Як жити, як годувати свою сім'ю. Ви не хворіли? Слава Богу, ні. Слава Богу. Що ви робите для того, щоб убезпечити себе від ковіду? Мінімальна кількість контактів, зведені просто до мінімуму. Тим більше, вдома малий росте, так що є чим займатися щодня. Майже ніяких зустрічей, зробив прививку вже третій тиждень з минулого четверга. Іде. Там з 22 по 90 день виробляються ці антитіла, максимальний рівень захисту. Хочу здати кров на цьому тижні, подивитися, скільки антитіл в тілі Ляшка. Так, як почуваєте себе після? Нормально, все хорошо. Жодних змін, тиск, температура, почервоніння, нічого не було. Хоч зараз космос готовий летіти, бо останній раз Каденюк наш, царство йому небесне, літав в космос. Угу. І судячи по тій політиці, яка проводиться в країні, не скоро наступний українець полетить. От я готовий з моїм тиском 120 на 80, з оптимізмом і з вірою. Все нормально, ніяких ускладнень, нічого не було. Дівчатка оці в Козелецькій лікарні, які там укололи, зробили все так, що комар носа не підточить. Боляче? Ні, ні, не боляче. От якраз це найменше, що болить. Угу. Боляче, коли таку країну до ручки довели. Оце боляче. Да, боляче, да, дійсно, дивитися, скільки, яка захворюваність на кожен день, і скільки людей вмирає кожного дня. Да, на це дивитися дійсно боляче. Про ковід і розповсюдження його, про вакцинацію і про локдаун. Будемо говорити після 22-ї з Ольгою Голубовською, але і з Олегом Валерійовичем теж будемо дотичні теми обговорювати і ваше запитання. Одразу запитання Олегу Ляшку від Івана Даниловича з Прилук. 66 років. Шановний Олеже Валерійовичу, чому не працює ваша громадська приймальня в Прилуках? У свій час багатьом людям допомогли. І мені теж, за що я вам дуже вдячний. Іване Даниловичу, дякую і вам, що ви пам'ятаєте добро. На жаль, не всі люди пам'ятають. Тримати громадські приймальні – це дуже така накладна справа. Бо людину, щоб тримати, зарплату платити треба і так далі. У нас, коли було державне фінансування, ми мали можливість утримувати громадські приймальні. Зараз, всупереч, до речі, закону, поміняли норми і нашу партію позвали державне фінансування. На ходу поміняли правила. От хочуть всі інвестори в країну залучати, угу. Да? Але коли на ходу міняють правила, йдемо на вибори, по закону, який діяв до виборів, пишу, що та партія, яка подолала 3% бар'єр, отримує державне фінансування. Ми взяли майже 5%. Уже після виборів міняють закон і нас позбавляють можливості фінансування. А насправді це не нас. Це можливості допомагати таким людям, як Іван Данилович з Прилук. Тому що в кожній приймальні в нас сидів юрист, консультант. І коли людина не знаходила справедливості, куди вона йшла?
до Ляшка, прийманню Ляшка. Тому що там вислухаю, там допоможуть, там напишуть звернення і там зроблять все, щоб захистити простих людей. Сьогодні фактично люди позбавлені захисту. До кого вони сьогодні можуть добитися? Кому вони треба? Сьогодні вони можуть постукати до нас і звернутися, знову ж таки, Олег Валерійович, до вас по допомогу. А як це зробити? Номери телефонів завжди на екрані. Ви можете або написати нам в месенджер. Ось зараз ми бачимо цей номер. Плюс 38050-324-24-24. Це Viber або Telegram. Пишіть нам, якщо вам так зручно. Якщо вам не зручно писати, ви можете зателефонувати. Працює кол-центр. Дівчата приймають ваші дзвінки і ось за цим номером 0800 60 24 24 ви можете зателефонувати, залишити ваше повідомлення і воно надійде мені в текстовому вигляді. Тобто дівчата приймають дзвінок, набирають його мені, я отримую його вже ось тут у себе на планшеті. І ось таке перше. Допоможіть, будь ласка, достукатися до адміністрації міста Старобільськ з питань води. Куб коштує 6,70, це найвищий тариф по Україні. Чому така висока ціна? Віра, 65 років. Пані Віра, вітаю вас. Я в дитинстві в Старобільськ на базар їздив. Перший мій костюм, який я купив, це в Старобільську на базарі. Армані? Армані, по-моєму, тоді таких не продавалося. Наш якийсь. Це рядом Білокуракіно і Старобільськом. Я там в селі заробляв гроші. Потім в кінці літа, в серпні місяці, перед тим, як вертатися в інтернат на Чернігівщину, їду з дядь Вася, Тігалля, і в Старобільськ на базар. Туфлі купили, взуття купили, костюм купили. І як король вертаюсь назад. І ще й з грошима. До речі, хто не знає, Ільфі Петров свої 12 сільців Старогород, це і Старобільська писали. Про образ Старогорода, це Старобільськ. Це чудове таке містечко, яке, на жаль, люди отримують таку дорогу воду. І така ситуація не тільки в Старобільську, а по всій країні. Я не впевнений, що в Старобільську 6 гривень – це найдорожча вода. Мені здається, є де значно дорожче. А чому? А тому, що ніхто не інвестує в оновлення інфраструктури, житлово-комунального господарства, у те, щоб люди отримали якісну, чисту воду. Ото платять по 6 гривень за куб, а п'ють помиї ослину мочу. Я ось минулої осені був у Мені на Чернігівщині. Люди підходили мені, приносили воду, яку їм там подають. Місцевий мер Примаков, там є такий злодюга, взятки бере. Уже років 6 пройшло, як його пов'язали на взятці, по сьогоднішній день в тюрмі не сидить. Зате людям воду по такій ціні брудну дають, що і скотину поїти не можна тією водою, не кажучи вже за людей. Тому це взагалі проблема величезна для всієї країни. Неякісна вода, і друге – це відсутність води. Сьогодні колодязі в селах пусті стоять. Це глобальна проблема не тільки для України, а загалом для світу. Саме тому наша команда Радикальної партії, і ми втілюємо цей проект зараз на Чернігівщині, моїй рідній, ми ініціюємо програму «Питна вода». Цією програмою там займається на Чернігівщині заступник голови Чернігівської обласної ради Дмитро Блавуш. Щоб за кошти державного бюджету передбачати буріння нових скважин, нові водогони, щоб дати людям воду, і людям, і коровам, і всім, кому треба пити, бо без води нічого не живе на землі. А сьогодні води немає, в людей грошей новий колодязь чи скважину зробити немає. Це має бути глобальна державна програма в масштабах країни. От зараз ми цю програму реалізовуємо в масштабах Чернігівщини, і вона має величезний попит і величезну підтримку серед людей. І коли Радикальна партія прийде до влади, я передбачу, виб'ю мільярди коштів державного бюджету на реалізацію програми «Чиста питна вода» в масштабах всієї країни. Олег Валерійович, дякую за відповідь, але попрошу вас лаконічно. Тому що надходить велика кількість запитань, і хтось з проханнями, і просто. Галина, 60 років, Сумська область. Нам не дали гроші за пай. Половині села лише видали процент. Грошей немає на життя. Як далі бути? Галина, 60 років. За пай – це, що люди здають в оренду і не платять. Це дуже недобросовісні ті, хто це робить. Ну, звісно, з врожаю. Подивіться, зростання цін на сільгоспродукцію. За цей рік в два рази. Людям в два рази паї підняли? Ні.
А я вважаю, що ціна на паї повинна бути, вартість за оренду пая, плата, повинна бути прив'язана до вартості продукції. Тому що із того ж гектара землі вдвічі більше заробив орендар. Чому він не повинен поділитися із пані Галиною, із такими мільйонами селян, яким або гнилою половою платять, або взагалі роками не платять? І де, я питаю, там ця жіночка Галина не написала, з якого на села, району, де прокурор, де Сумська область, де прокурор, де губернатор, де голова адміністрації, де все начальство, за що вони зарплати получають? Половині села не виплачують оренду на паї, начальство свою зарплату вчасно отримує. Галина, Галина зателефонувала в кол-центр. Зателефонуйте ще раз. Скажіть нам селище або СМТ, де ви проживаєте, щоб ми на всю країну могли сказати, де це відбувається, щоб місцева влада, в тому числі, звернула на це увагу. Не соромтеся написати, ну, можливо, ви чогось боїтеся. Ну, якщо ви там з іншого місця, міста, містечка, і там боїтеся чого-то, можете не вказувати своє ім'я, або там вкажіть інше ім'я, нічого страшного. Ми розкажемо, це дієвий механізм впливати на зміни держави, на краще, я сподіваюся. Тому що нас дивляться, і на місцевому рівні, я сподіваюся, швидко реагують. Дивіться, влада хоче продати землю. Вони протягують наступного тижня, по-моєму, там протягують закони на реалізацію так званої земельної реформи. Головний закон, який повинен бути для земельної реформи, це щоб власники з паїв отримали достойну оренду плату. От що вони повинні робити. Не землю продавати і дерибанить. А щоб людина отримала достойну плату, хто про це хоч раз сказав? У чому мета земельної реформи? Землю роздерибанить? Чи щоб власники паїв отримали оренду плату, щоб ця орендна плата годувала їх, їхніх дітей, їхні сім'ї? І тоді не треба продавати цю землю, а вони від цієї землі матимуть постійно доход. Тому що коли пай свій продав один раз, грошей проїв немає. Ні землі, ні грошей немає. А чого люди продають цю землю? Тому що у людини пай, вона чи копійки, і то не може отримати. Тому влада спеціально робить, щоб власникам паїв не платили грошей. Вони покривають цих злодюг, які не платять оренду плату на паї, для того, щоб людина плюнула, відмовилась від землі, віддала. І тоді вони з владою раз-раз роздерибанили ту землю, налогову податку амністію провели, щоб легалізувати вкрадені мільярди. На ці вкрадені легалізовані мільярди скуплять землю, Галину скажуть, іди гуляйте, ми тобі нічого не должимо, ми вже ти віддали 3 копійки за твою землю. І все. І доб'ють село до ручки. Тому моя політика, і ми пропонуємо альтернативу, це в обов'язковому порядку всі, хто орендує землю. На гектар орендованої землі одна корова в обов'язковому порядку. Орендуєш 50 гектарів, корівник, 50 корів, щоб стояв у селі. Тоді в людей буде робота. Перегляд до орендної плати, прив'язка до врожаїв, щоб коли зростає ціна на збіжжя, то щоб і власники паїв теж мали дохід. А вони що роблять? Вони перед Новим роком знижують податки олігархам, латифундістам, фермерам дулю без мака. Ні державної підтримки обіцяно, нічого немає. Власникам паїв не платять за оренду копійки, а зато олігархам он в Вірівському 8 мільярдів гривень подарували, щоб його група в парламенті голосувала в унісон із владою. І розказують, що вони не займаються корупцією. Їхня корупція добиває українське село, українське місто і українську державу. Коли відновлять поставки газу у Лубни, анонім? В Лубни, я знаю, там же ця проблема, Лубний газ. Власники Лубний газ з Росії. От як можуть власники Лубний газу бути з Росії? Стратегічного об'єкту. Так, так, так. І вони спеціально створюють цю проблему. І плюс там космічна ціна. Тому там є і наші депутати, і громада там активна в Лубнах. Я впевнений, що вони відстоять свої інтереси, але людям потрібна допомога. І прокуратура, і суди, і уряд. Всі повинні допомогти Лубнам і всім, кого граблять, і в кого немає можливості платити за газ. Розпочалася прямо хвиля. Людей пишуть і телефонують, і розказують, скільки в них коштує вода. Ви не повірите, тут просто ними. Глухів Ольга, 66 років, пише нам, а у нас коштує куб холодної води 37 гривень. Як це можливо? Новоград-Волинський, вартість води 47 гривень за куб, вода і водовідведення. І тут ще дуже багато запитань і повідомлень. В Одесі вода 30 гривень 4 копійки. І дуже-дуже багато повідомлень. Місто Жовті Води 25 гривень за куб. Тобто
ціни великі. Добрий вечір. 6, хіба це дорого? 26, не хочете? Херсонська область, ПГТ Горностаївка. Так я те саме казав, що коли Віра і Старобільська каже, що в них 6 гривень за куб, я знаю, що це не найвища ціна. Дивіться, чого такий бардак? В Жовтих Водах 29, у де там 46, да. В Старобільську 6. Я подумав, що влада віддала це на відкуп місцевим баронам. Вони, хто що хоче, те й робить. Немає централізованої державної політики по ціноутворенню, по забезпеченню водою, по забезпеченню енергопродуктами. Тому повинна бути централізована політика. Не може бути такого. В одних 6, в других 46. Чим вони відрізняються? Всі п'ємо воду з Дніпра. Тому уряд повинен встановлювати однакові для всіх правила, зрозуміло, що з врахуванням місцевої специфіки, але не може бути такого величезного розбросу. Це показує, що влада абсолютно нічим не займається. Дякую. Приймаємо ваші повідомлення і ваші дзвінки. Буду зачитувати ваші повідомлення трохи згодом. Ну а зараз нагадаю, що Рада позачергово збереться через загострення на Донбасі. Внаслідок обстрілів минулої п'ятниці загинули 4 українських бійців. Ще 2 отримали поранення. На загострення відреагував президент Зеленський. Він відправив на Донбас головнокомандувача Збройних сил Руслана Хомчака. А Андрію Єрмаку доручив обговорити проблему на рівні радників лідерів нормандського формату. Також глава держави пообіцяв особисто провести розмови з усіма лідерами нормандської четвірки. Водночас прес-секретар російського президента Дмитро Пісков повідомив, що у Путіна немає планів на розмови з Зеленським. Крім цього, президент України скликав позачергове засідання безпекової групи ТКГ. За словами радника української делегації Олексія Орестовича, результати мають бути вже завтра. Мовляв, консультації тривали усі ці вихідні, продовжуються вони і сьогодні, почуємо. А во вторник и в среду будет заседание ТКГ, оно всегда двухдневное. Первый день вторник – это, соответственно, заседание подгрупп, а среду на общем уровне. И мы должны, по идее, выйти на что-то ко вторнику. На что, пока неизвестно. Сейчас есть дни, когда вообще не стреляют, как мы их должны квалифицировать, как прекращение огня. А есть дни, когда дают 6 очередей на фронте в длиной 500 километров, да, неприцельно. И сказать, что это страшная война, тоже не получается. А есть дни, когда гибнет 4 военных за раз и 2 раненых. Тим часом у Кремлі повідомили, готують відеочат між Володимиром Путіним, Ангелою Меркель і Еммануелем Макроном. Дмитро Пісков пояснив, що конференцію планують без участі президента України Володимира Зеленського, мовляв, перемовини в рамках нормандської четвірки. Незважаючи на це, підтвердив, що лідери країн обговорять і тему Донбасу. Олег Валерійович, по пунктам загострення на сході, 4 загиблих. Чого чекати? Перше запитання, і головне, яке хвилює українців, чи не чекати глобального загострення військових дій на сході, чи не чекати? Хтось говорить про повномасштабну війну, лякає людей. Хтось говорить про те, що зрив перемовин, а хтось говорить, що це тимчасово. Тож чого чекати? Чекати від Росії можна всього чого завгодно. Хто чекав в 2014 році, що вони захоплять Крим і Донбас, але ж вони це зробили. Тому треба бути завжди ми готовими. Армія повинна тримати порох сухим. На превеликий жаль, минулого 20-го бюджетного року оборонне замовлення зірвано, половина державних закупівель не проведено, чи тендери не відбулися, чи вони оскаржені. Тобто не придбано ні майно, ні оборонне спорядження, ні відповідне військове озброєння тощо. Я вважаю, що це взагалі диверсія і злочин. І це має бути одним із тем засідання, в тому числі РНБО. Вони кожен тиждень проводять ці РНБО, вже перетворюються на цирк якийсь. То ліцензії забирають, то ще що-небудь забирають. А прямими функціями, якими має займатися РНБО, питаннями оборони безпеки, вони не займаються. Зрив державних закупівель, недостатнє фінансування і забезпечення армії. Хіба це не тема для Ради національної безпеки і оборони? Щоб з'ясувати причини цього, покарати
покарати винних і усунути ті причини, які привели до зриву оборонного замовлення, щоб аналогічна історія не повторилась у бюджетному нинішньому 21-му році в умовах відбиття російської агресії, недофінансування армії, недооснащення армії, недозабезпечення соціальним, в тому числі захистом сімей військовослужбовців. Це злочин проти національної безпеки і оборони країни. Тому, коли розказують загострення на Донбасі, це загострення кожен день і, можливо, навіть ще більше може бути. Крім того, треба розуміти, дивіться глобальніше, ситуація в Криму. Подивіться повідомлення про відсутність води в Криму. Росія просто так це не залишить. Треба також абсолютно будувати всі свої плани і по лінії Міністерства оборони, і розвідки, і всіх інших інструментів на захист наших південних рубежів. Я не виключаю, що російський агресор, за прикладом Гітлера, який напав, передяглися німці у польську форму і напали на радіостанцію в Гляйвіці, і це стало приводом до нападу на Польщу. От вони можуть організувати якусь провокацію проти України на території Криму, звинуватити в цьому Україну і під цим приводом використати для того, щоб захопити частину нашої території і отримати доступ до Дніпровської води. Я абсолютно впевнений, що ці плани розглядаються і в Кремлі, і в Генштабі, і в Міністерстві оборони Російської Федерації. Я дуже сподіваюся, що українська влада так само це усвідомлює, розуміє і готова протидіяти у випадку активізації росіян на південному напрямку. Що стосується цієї розмови із лідерами нормандської формати в четвірки, крім президента Зеленського, яку ініціює Кремль. Це чиста провокація. Якщо німецький канцлер, французький президент на це поведуться, на розмову про Україну без України, вони стануть учасниками цієї провокації. Як наші партнери, вони повинні наполягати на тому, щоб участь у цій конференції брав представник України, президент України, і щоб ситуація на Донбасі обговорювала за участю представників України. Дивно виглядає і абсолютно неприпустимо, коли ситуацію на Донбасі, долю Донбасу, долю України обговорюють без України. Українська влада не повинна цього дозволяти, українські партнери не повинні вестися на цю провокацію. Путін прощупує, наскільки далеко йому можуть дозволити піти в ігноруванні прав України. Ні в Берліні, ні в Парижі, ні в Вашингтоні. Там, де декларують підтримку України, не повинні вестися на ці кремлівські провокації. Розмова без України про Україну не повинна бути. Дякую. Пишуть нам глядачі, продовжуючи тему води, тому що ця тема колихнула. Місто Бердянськ, у нас куб води 50 гривень, Руслан нам пише, а у нас в Червоному куті Харківська область уже до 80 гривень за куб. І кажуть, ще буде дорожчати. Наталя нам пише. Як вирішити цю проблему води? Я вже сказав. Перше, відновити державну програму «Питна вода». Передбачити мінімум 5 мільярдів гривень у бюджеті для буріння нових скважин. Чому така дуже дорога вода? Тому що вони людям розказують, типа зношене обладнання, стара інфраструктура, мало води, і тому вона така дорога. Вода взагалі це глобальний дефіцит буде. Я вам кажу, що ближчі 30-40 років, пам'ятаєте, ми колись в дитинстві фантастів читали, воду продавали, повітря продавали. Да. Так ось сьогодні ця фантастика стає реальністю. За воду йдуть війни. Війни. І вода – це той глобальний ресурс, без якого ніхто прожити не може. І тому вже сьогодні треба робити все, щоб думати, як відповісти на ці виклики і як забезпечити людство водою. Щоб кожен українець мав воду. Українська влада про це сьогодні має дбати. А не тоді, коли будуть пусті колодязі, чи коли куб води по 200 гривень будуть продавати за куб води. Так, декілька тем, готуючись до ефіру сьогоднішнього, я хотів би ще окремо, як підтема, обговорити. В Україні можуть знизити ліміт на використання готівки. З такою пропозицією виступив голова податкової Олексій Любченко. За його словами, з початку 2020-го обсяг гривневої готівки в економіці зріс на 34%. Цілком можливо, що це сталося через збільшення тіньового обороту товару. І що цікаво, за словами Любченка, також потребує посилений контроль за діяльністю ФОПів,
І протидія зловживанню спрощенню системи оподаткування. Мовляв, за ними часто стоїть великий бізнес. Саме тому податково запропонувала стимулювати розрахунок безготівкою, наприклад, знизивши ліміт розрахунку готівкою, наразі це 50 тисяч гривень. Тут два повідомлення зашиті в цій новині. Це перше, це те, що будуть знижувати ліміт, порог на те, щоб ви заплатили готівкою будь-де. Тому що, щоб контролювати потоки гривневі. А друге, це контроль за ФОПами. Люди, які проявляють ініціативу і самі платять податки там, де хтось не платить, тут їх ще нахтьом ще сильніше прижати і зовсім роздягнути. Ні, до трусів. Звичайно, це граблять людей, де все. Дивіться, вони посилити контроль за ФОПами. Да ви за контрабандистами своїми контроль посильте. І не треба ФОПів ніяких трогати. Вони замість того, щоб посилити за контрабандистами, за аферістами, за хабарниками, у них завдання головне за ФОПами посилити. Тобто та дойна корова, яка їм кожен день дає гроші, ви б з цих ФОПів уже ноги протягнули. ФОПи годують цю країну. В усьому світі з повагою ставляться до малого і середнього бізнесу. А вони замість того, щоб позакривати дірки і корупцію у владі, там мільярди крадуть. Не ФОПи мільярди крадуть. ФОПи кожен старається десь там 3 копійки заробити, прогодувати сім'ю. Так там, де мільярди крадуть, вони не посилюють контроль. А там, де людина горбатиться, щоб заробити, касовий апарат на голову накинули. Контроль посилити, ще й обсяг готівки зменшити. Просто робиться все, щоб контролювати людину. Поставити в стойло, не вліво, не вправо, без контролю, щоб не могла нікуди ступити. Немає ніякої поваги ні до людини, ні до працюючої людини, ні до того, хто годує. Одні дармоїди, які знущаються над простими людьми. Потім питають, чому ми так живемо. Хто в цій країні буде працювати чесно? Ви ж не даєте чесно людям працювати. Ви ж їх кошмарите. Всі розмови про те, що корупції стало менше, зловживань менше, все це брехня, чистої води брехня. Я недавно зустрічався з одним мером. Він мені розказує. З нього вимагають якесь там підприємство, щоб отримати підряд 30% відката. І сидять в наглу і вимагають 30% відката. Каже, забув, коли так і було. І це робиться зараз, такі речі відбуваються. І в наглу граблять де тільки можна. Або хочуть скасувати оцей закон про... Наш закон, який ми в парламенті провели, про заборону вивезення лісу необроблено. Слухайте, як тільки скасують цей закон, варварські вирубають весь ліс, який є в Україні, як до цього рубали. Мій закон хоч зупинив варварську вирубку цього лісу. Завдяки нашому закону, який провела радикальна партія, відновили в Україні деревообробну і меблеву промисловість. А сьогодні вони хочуть скасувати цей закон. Для чого? Щоб наш ліс везли і робили робочі місця в Австрії, в Чехії, в Польщі. А українці нехай бомжують по всьому світу, клубніку збирають остарбайтерами. От де клепка в голові, щоб таке робити? Так замість того, щоб навпаки підтримати цих людей, вони на ФОПів хочуть насідати. Без совісті. Олег Валерійович, про інвестиції. Пам'ятаєте, про інвестиційних нянь нам обіцяли? З іншого боку, є ситуація. МЗС Китаю заявляє, що, цитую, взяло до відома заяви української влади про повернення Мотор Січ у держвласність і вимагає захистити інтереси китайських компаній та інвесторів. Рішення про націоналізацію підприємства ухвалили, нагадаю, 11 березня. На вашу думку, чи не погіршить такий крок наші стосунки, державні стосунки з Китаєм? І чи зможе держава забезпечити Мотор Січ достатньою кількістю замовлень? Да? Хто інвестуватиме у підприємство? Те, що було зроблено з Моторсіччю, це взагалі злочин. Що таке націоналізація підприємства? Перше, ви подаєте сигнал інвесторам, що сюди не можна вкладувати гроші. Друге, ви забрали підприємство в державну власність, а ви готові дати йому замовлення? Куди вони будуть продавати свою продукцію? На американський ринок не можуть продавати, американці нас не пускають.
На російський продавали, на китайський могли продавати завдяки інвестору. Тепер все, ринки захлопнулись. Це означає, що без замовлень це підприємство закриється. І 20 тисяч людей, які там працювали, залишаться без роботи. Давайте ще пам'ятати, що Китай – це одна з найбільших економік світу. Я подивився, готувався до ефіру, подивився статистику. Китай в 2020 році перше місце по товарообігу з Україною. Зростання обсягу торгівлі в два рази. Понад 7 мільярдів доларів минулого року ми продали продукції в Китай. Ви розумієте, Китай, де комуністична система контрольована, да? Одним отак щелчком зробити проблеми нашим експортерам. І ми втратимо 7 мільярдів доларів валютної виручки. Я думаю, що кожен розуміє, як це вплине на курс гривні, на торговий баланс, на робочі місця, коли позакриваються сотні підприємств і сотні тисяч людей в Україні залишаться без роботи. От ті, хто приймає такі рішення, вони далі свого носа бачать, у них в голові клепка є, вони здатні аналізувати наслідки своїх дій. Взяли під козирьок, виконали команду, які звідкись прийшли. Для чого? Що ми отримали взамін? Окей, я розумію, вас попросили американці. Тому що американці бояться, що Китай поставив наш двигун на свій винищувач. Тому що в нас чудові двигуни. Що ви взамін отримали від американців? Проєкт закону в Сенаті 300 мільйонів доларів допомоги? Це хіба адекватно? Да ви навіть вакцину не можете взяти з американців. Вакцину хоч візьміть, щоб наших людей уколоть, щоб вони не помирали. Дайте хоч вакцину безплатно. Ні вакцини, ні інвестицій. Ви кажете, не треба китайці із своїми інвестиціями. Прийдіть американці в моторсі чи із інвестиціями. Приведіть 2-3 мільярди доларів інвестицій. Забезпечте замовленнями це унікальне підприємство. Угу. Домовтесь, наприклад, щоб ці двигуни постачали на натівські програми чи якесь нове обладнання. Або, наприклад, нам не вистачає вертольотів, нам не вистачає техніки всередині для МЧС, для прикордонників, для МВС, для це емердженсі, для цих швидких служб і так далі. Забезпечте, дайте можливість ці замовлення. Нічого не зробили. Просто забрали, щоб грохнути, поставити хрест на цьому підприємстві, посваритися, зіпсувати стосунки з Китаєм, поставити під ризик мінімум 7 мільярдів доларів валютної виручки, які отримає Україна, і нічого не отримали взамін. Послухайте, тільки дураки плодять ворогів. Із друзів роблять ворогів. Мистецтво політики, мистецтво дипломатії – із ворогів робити друзів. От моя політика. З усіма домовитися, з усіма дружити. Для чого? В інтересах України. Щоб від цього вигравали українці. Щоб українці мали роботу, зарплату, замовлення, перспективу, завтрашній день. І щоб було чим годувати своїх дітей. Отакою має бути державна політика. А не з усіма посваритися, з усіма побити горшки, комусь намагатися сподобатися. А, ви хочете грохнути Мотор Січ, щоб ми вам сподобались? Окей, нате вам Мотор Січ. Ви хочете ще щось? Давайте ще щось грохнемо. Куди це дійдемо? Ну, сподобались один раз. А казана услуга нічого не стоїть. Що завтра будемо закривати? Щоб сподобатися комусь. Олег, це не політика, яка захищає національні інтереси України. Дуже багато запитань. Я і моя родина утримуємо 32 дойні корови. Коли зросте ціна на молоко? На даний час 6 гривень. Петро, село Хрипськ, Волинська область. Петро, я і вам, і вашій родині щиро дякую, що ви утримуєте 32 корови. Оце сім'я, круто. Оце сім'я, яка варта бути нагороджена орденом Герої праці. На жаль, такого ордена немає. При радянській владі був Герой соціалістичної праці. Угу. Я введу звання Герой праці. Є звання Герой України. Правда, його так уже нівелювали, що кому тільки того героя не продавали за 200 тисяч доларів. А отакі люди, як Петро, які тримають 32 корови, всупереч цьому, заслуговують на високе звання Герой передових праці. Коли, Петро, ви питаєте, буде ціна на молоко, коли в Україну хімію не бодяжитимуть і не завозитимуть імпортну. Саме тому радикальна партія в минулому парламенті добивалася, щоб заборонити завозити в Україну оцей імпортний хлам, який бодяжить і називають молочні продукти. Там від молочних продуктів одна тільки назва.
Молочні продукти у вас, ото молочні продукти, натуральні. А то, що завозять, то все брехня, там воно не відповідає ні стандартам, нічому. Тому держава повинна захищати внутрішній ринок, захищати таких виробників, як ви. І я зроблю все, щоб українські, в українських селах були корови українські, а на полицях українських магазинів була ваша продукція, а не імпортна бодяга. Доброго вечора, мене звати Ніна. Я з маленького села, де немає роботи, пенсії, малі, а ціни космічні. Один літр олії 75 гривень. Як вижити? Да, олія взагалі в два рази подорожчала. Тому має бути відновлений державний контроль. При тому, що Україна може залитися олією, може бути експортером одним з найбільших ми в світі. Так і є, ми так і є. Ми входимо, по-моєму, в трійку. Всередині держави тоді ми не можемо забезпечити доступно. Тому що немає конкуренції, це раз. Немає вигідно продавати за кордон, тому що там ціни виросли, великий попит. І невигідно продавати внутрішньому споживачу. Так, і уряд це не контролює. А по-друге, повинен бути відновлений державний контроль за цінами на продукти першої необхідності. Для того, щоб люди на оці товари, які вони не можуть купити, щоб був державний контроль за цінами, щоб вони не росли ці ціни на хліб, на цукор, на олію, на все інше, а щоб люди з низькими доходами могли це купити. Угу. І безумовно треба розвиток внутрішнього виробництва, щоб у кожному селі була крупорушка, щоб робили ту олію, а так монополія. 2-3 власника в Україні, все це монополізували, вивозять за кордон за долари, продають долари в офшорах. Потім купують яхти, літаки, вілли і всю іншу хреновину купують. А в людей 75 гривень за літр олії. А люди купують вілли. Да. Хтось купує. Добре, Андрій Суми, 23 роки. Вчора на 87-му окрузі пройшли вибори. Кому Олег Валерійович бажає перемоги? Я бажаю, щоб там чесно відбулися вибори. Якщо в цій країні ще можуть бути чесні вибори. Я пам'ятаю по своїх виборах, коли просто роздали гроші і купили результат. Тому мені байдуже прізвище. Важливо, щоб це були чесні вибори. А не так, як Сталін казав. Не важливо, як голосують, важливо, як порахують. Ось сьогодні, на жаль, ця сталінська формула живе. Ну, правда, із уточненням. Важливо, скільки роздадуть і як порахують, а не як голосують. Угу. Ще одна тема, яку я хотів з вами підняти, готуючись до ефіру. Міністр культури Олександр Ткаченко закликав РНБО звернути увагу на діяльність філії Россотрудничества в Україні. Раніше ця агенція та Російський центр культури і науки в Україні назвали Тараса Шевченка російсько-українським поетом. Міністр назвав ситуацію дрібною провокацією. На думку Ткаченко, офіс центру в Києві потрібно закрити через спроби привласнення заслуг українців та інших національностей. Цей центр засновано угодою між Кабміном України і урядом Росії в 1998 році і ратифіковано українським законодавством у 1999 році. Чи не запізнився Олександр Ткаченко з такою заявою про закриття цього центру? І якщо я не помиляюся, то член вашої команди Андрій Лозовий був засуджений російським судом навіть за те, що він там з однодумцями звертав увагу тоді в свій спосіб на ось це саме Россотрудничество в Києві. І не може, наприклад, виїхати той самий Лозовий чи там інші його колеги до Росії, ну якби він мав таке бажання, тому що його там би заарештували одразу. У 2018 році наша команда радикальної партії і Андрій Лозовий протестували проти діяльності цієї ФСБшної контори Россотрудничества. Тоді проти Лозового в Росії слідчий комітет порушив кримінальну справу, оголосили його в розшук, і по сьогоднішній день він перебуває в базі розшуку правоохоронних органів Російської Федерації. Коли міністр культури Ткаченко розказує, що Россотрудничество треба закрити за те, що вони привласнюють собі Шевченка, їх треба закрити за те, що це агентурна структура в Україні. І не бачити цього, не розуміти, це треба бути повними ідіотами.
Подивіться, де знаходиться їхній офіс – на Подолі. Зверніть увагу на антени, які стоять на приміщенні Россотрудничества. Ці антени направлені в сторону Міністерства закордонних справ. Це фактично шпигунська організація, це підрозділ ФСБ чи Головного управління розвідки, я вже не знаю, на кого вони там працюють, який веде тут диверсійну шпигунську діяльність. Немає нічого нового, вам люди, які працюють в розвідці, розкажуть, що класика розвідувальної діяльності під прикриттям журналістів, фондів миру, благодійних організацій, гуманітарних місій. Де найбільше взагалі шпигунів, ви знаєте, в Європі? Де? У Швейцарії, в Женеві. А знаєте чому? Чому? Тому що там найбільше офісів світових організацій. Організація Об'єднаних Націй, Червоний Хрест, Олімпійський комітет і так далі, так далі, так далі. Тому Россотрудничество треба давним-давно було закрити. Ми вже кілька років, радикальна партія, вимагали від минулої влади президента Порошенка закрити за шпигунську діяльність. Це філіал спецслужби Росії в Україні. Дивно, що на восьмому році війни вони продовжують ще працювати. А щодо привласнення наших геніїв, хіба що це перший раз, Росія все привласнює. Зайдіть у Третьяковську галерею у Москві. Що ви побачите? Половина картин, які там висять, і Яблонська, і всі інші, і Репін. Це все картини українських геніїв. А написано, що це російські митці, художники і таланти. Вони все на світі в тисячі років крадуть, привласнюють. Як Британія, Франція з колоній африканських вивозили, так Росія все найкраще вивозила із колонії, все або в Пітер, або у Москву. І по сьогоднішній день там тримають. Скоро травневі свята. Вже придумали, як будете святкувати? Родіон, Львів, 51 рік. Дома 16 травня, мого сина день народження. Рік від дня народження, так що будемо святкувати. А так, ну, кудись поїхати? Куди їхати? Подивіться, з короною що робиться. Тому для того, щоб у вас ще попереду було багато травневих свят, побережіть сьогодні себе, своїх рідних, близьких, особливо людей старшого віку, батьків. До речі, користуючись нагодою, я хочу висловити щирі співчуття Зоряну Шкіряку, у якого позавчора від коронавірусу померла мама. На 82-му році життя. Не дай Бог нікому бути, коли помирають ваші батьки. Тому я щиро йому співчуваю і всім, хто втрачає своїх рідних і близьких. І треба зробити все, щоб зупинити цю вакханалію смерті. Да, це правда. Приєднуюсь до слів співчуття. Зоряне, правда, це страшно втрачати найближчих, маму особисто, особливо. Тут немає слів, просто слова співчуття, і ми розуміємо, яка трагедія. І побережіть мам своїх. Це всім іншим, до всіх інших хочу звернутися, тому що ми розуміємо, що часто вони вже в поважному віці, і, ну, і мами, батьків, безумовно, татусів. Тому бережіть батьків і згадайте, як вони берегли вас, коли ви були маленькими. Зробіть відповідь таку. Крокуємо далі. Дуже багато запитань про пенсії. Тому я не можу обминути тему. Мінімальна пенсія в Україні може становити 3,5 тисячі гривень. Про це в інтерв'ю РБК Україна заявила міністр соціальної політики Марина Лазебна. Вона пояснила, що для цього треба змінити законодавство і відв'язати розрахунки від прожиткового мінімуму. В такому разі пенсіонери, котрі не працюють, 70-річні та ті, у кого є 30 років стажу для жінок і 35 для чоловіків, зможуть розраховувати на 3,5 тисячі мінімальної пенсії. Загалом в Україні низькі пенсії відносно зарплат порівняно з іншими країнами. Наразі так званий коефіцієнт заміщення сягає близько 30%. Для прикладу, в Німеччині людина на пенсії може розраховувати на грошову підтримку в понад половину зарплати. В Іспанії цей показник сягає близько 78%. В Австрії взагалі 89%. Таким чином, пенсійні системи в багатьох європейських країнах більш ефективні, а пенсії компенсують вищу частку передпенсійної зарплати громадян. Олег Валерійович,
Про пенсії. Тут безліч запитань, я не зможу їх всі обробити. І хтось хвилюється про військовим пенсії, які не перерахували. Хтось виживає на мінімальну пенсію і просто плаче, тому що не може придбати собі найнеобхідніше. На ліки іноді не вистачає. Що робити? Питання проблеми пенсій стоїть в Україні дуже гостро. В Україні велика кількість пенсіонерів, більшість з яких отримують мізерні пенсії. Що робити? Вихід один. Про що я кажу багато років, і ми цього добиваємося. Це підвищення зарплат. Іншого варіанту дати людині нормальної пенсії немає. От вони розказують, що вони там щось поміняють, і людина буде получати 3,5 тисячі гривень. Ну поміняйте, дайте хоча б 3,5. Багато людей і 2 тисячі не получають. Ну візьміть і поміняйте, ви 2 роки при владі. Чого ви досі не поміняли пенсійне законодавство? Що ви за 2 роки зробили для пенсіонерів? Абсолютно нічого. Індексація. Радикальна партія голосувала за закон про індексацію. А вони минулого року індексацію на 2 місяці пізніше зробили, замість 1 березня, 1 травня. У цьому році взагалі та доплата, яка мала бути для людей більше 80 років, доплата 500 гривень, і з 1 липня перенесли на 1 грудня. От і все, що вони зробили. Вони забрали у пенсіонерів гроші. А реально за 2 роки нинішньої влади абсолютно нічого не зроблено для того, щоб допомогти і підтримати самих нужденних. Тому що більшість пенсіонерів – це дуже нужденні люди. Тому коли на другому році вони розказують, що вони щось там поміняють, щоб було 3,5 тисячі гривень пенсії, візьміть, поміняйте. Зараз ця ж міністр соцполітики, дивлюся інтерв'ю, розказує, що треба обов'язково накопичувальну систему. І з чого людям накопичувати? Ті, що на базарі без трудової, без заробітків стоять, вони що накопичать? А маршрутчики водії, а будівельники без оформлення, а бюджетники, нянечка, прибиральниця чи двірники з копійчаною зарплатою? Вони з чого будуть накопичувати? Тому для того, щоб було що накопичувати, треба вирішити кілька глобальних речей. Перше – це розмір заробітних плат, радикально їх піднімати, а це неможливо без відновлення економіки. Тому ключ до підвищення зарплати, до підвищення пенсії – це відновлення економіки. Це саме те, що пропоную я і наша команда. Друге – це легальне працевлаштування. Якщо людина нелегально працює, вона не матиме пенсії. І третє – це збереження отих накопичень, які люди будуть платити. Вони постворюють приватні фонди, люди будуть платити туди внески, потім ті приватні фонди корова язиком злиже, як колись ці оці кредитні спілки. Де кредитні спілки? 8 мільйонів людей були вкладниками кредитних спілок. Потім вони всі пропали, 8 мільйонів людей ограбили. Вони по сьогоднішній день ходять до Нацбанку, а їм кажуть, Нацбанк не відповідає. Хоча Нацбанк ліцензії видавав цим кредитним спілкам і мав би контролювати їхню діяльність. У людей гроші ограбили, тепер кажуть, що ми ні за що не відповідаємо. Отак буде з накопичуваними пенсіями, якщо держава не гарантуватиме збереженість. Більше того, накопичувані фонди беруть ці гроші, гроші ж знецінюються. Тобто вони повинні кудись їх інвестувати. Для того, щоб отримувати доходи, всі ці фонди адміністрації утримувати треба, яка буде функціонувати. Кошти людина 30 років платить внески, за 30 років знецінилися. Щоб вони не знецінювалися, їх треба інвестувати. Куди інвестувати? Немає суду, немає чесної влади, немає неризикованого бізнесу. Це як американські горки. Сьогодні так, завтра так. Куди ти інвестуєш? Потім вони вкладуть ваші внески, наші внески, кудись вкладуть у якесь будівництво. Завтра це будівництво прогорить, ні житла людям, он як на Позняках, Патріотіка, на Сокирках, Аркада. Чудовий банк, Паливода був, голова банку. Чудовий банк з великою репутацією, з 92-го року діяв. Штучно вбили банк, Паливоду посадили. Вигадують сьогодні проти нього кримінальні справи. 15 тисяч сімей роками не можуть отримати житло, за яке заплатили гроші. А якби те житло інвестували за внески з пенсійного фонду? Ні внесків, ні житла, і всіх обікрали. І держава каже, це не наші проблеми, ми їх не вирішуємо. Тому глобальні проблеми треба вирішувати дуже компетентно, правильно. Відновлення економіки,
захист внутрішнього ринку, внутрішнього виробництва, збільшення зарплат, жорсткий контроль за використанням пенсійних внесків, за їхнім перерахуванням, за їхнім розпорядженням пенсійними внесками і різні системи, да, за які держава нестиме відповідальність. От тоді люди матимуть пенсію. Все інше це обман, і вони спочатку страхи наганяють, потім кажуть, немає іншого варіанту, ніж підняти пенсійний вік. А більше того, якби ж підвищення пенсійного віку дало пенсію, воно ж не дасть. По-перше, ніякої пенсії, ні, автоматично від підвищення пенсійного віку пенсія не підніметься. А по-друге, підвищення пенсійного віку просто приведе до того, що менше людей будуть отримувати пенсію, бо вони не доживуть до тієї пенсії. От і все, що вони хочуть зробити. Я хочу зробити по-іншому, щоб люди в Україні не дивились на німців. В 80-90 років німці їздять, як молоді, по курортах відпочивають, радуються життю. Все життя пахають, потім відпочивають. А у нас все життя пахають, потім плачуть. Сидять на пенсії, плачуть, коли дивляться ту платіжку на комуналку і пенсійний, то, що заробили, після 50 років стажу. От я хочу, моя політика, щоб люди не плакали в Україні. Щоб подолати бідність, у тому числі в пенсійному забезпеченні. Дякую, Олег Валерійович. Про пенсії будемо говорити ми і в середу, в тому числі, як одної із підтем, про пенсії маленькі і великі. Чому хтось отримує 2000 пенсії, а хтось отримує сотні тисяч пенсії? Чому хтось отримує мінімальну зарплату або маленьку зарплату, а хтось отримує мільйони? І це не в комерційному секторі, і в державному в тому числі. Про це ми будемо говорити в середу. В ток-шоу номер один одна з тем буде ось ця несправедливість. Чому хтось заробляє величезні? Я зараз не кажу про комерційний сектор. Там можливі будь-які зарплати. Як заробив, так і отримав. Ні. Те, що забезпечує держава. Маленькі пенсії, великі пенсії, маленькі зарплати, великі зарплати. Ось зараз, до речі, про великі зарплати. Середня зарплата членів тарифної комісії НКРЕКП за минулий рік зросла майже вдвічі. Про це свідчать декларації про доходи керівництва комісії, опубліковані на сайті Національного агентства із запобігання корупції НАЗК. В середньому зарплата члена НКРЕКП в 2020 році становила 200 тисяч гривень на місяць. Окрім того, бюджет комісії на 2021 рік передбачає збільшення видатків на заробітну плату її керівництва ще на 50%. Наскільки виправданими є такі зарплати, ми запитаємо у народного депутата від фракції «Батьківщина», першого заступника голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексія Кучеренка. Олексій Юрійович, вітаю вас, доброго вечора. Вітаю, доброго вечора, пане Василь. Олексійович, хто, на вашу думку, міг прийняти рішення про підвищення заробітної плати керівництва тарифного регулятора відразу в два рази? Вони самі і прийняли таке рішення. Розумієте, я, якщо відверто, вже три дні в шоці. Бо я от вивчаю, я хочу, щоб українці послухали, але деякі цифри, але перед тим хочу, щоб всі українці зрозуміли. Національна комісія, так званий тарифний регулятор, утримується за рахунок нашої з вами плати за електроенергію, за газ, за комуналку. Тобто в тарифах сидить їх утримання, розумієте? І в тому числі їх зарплата. Але коли сумнозвісний депутат Герус, пан Андрій, голова комітету, протягував цей законопроект під ялинку в 2019 році дуже поспіхом, знаєте, турбореактивний такий був режим за тиждень, він, по суті, заклав повну автономію і незалежність цього регулятора. Вона прихована, це маніпуляція, бо той, хто закладав цю незалежність, він, по суті, вправи і маніпулює разом з іншими олігархами. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, бо незалежності ж не буває. Тепер дивіться, що відбувається. Тарасюк, голова комісії, поки що не подав декларацію. Бабій – 1,8 мільйона гривень за рік. Кайдаш, член комісії – 2,5 мільйони гривень за рік. Коваленко не подав, Кривенко 2,5 мільйони, Магда 1,8. Беремо якийсь там юридичний департамент голова, 1,8 мільйона гривень за рік. Департамент ліцензійного контролю, 1,5 мільйони гривень за рік.
І я жахаюсь. На енергоринку, на ринку комунальних послуг повний колапс, так, щоб правильно сказати. Да, не повна, а повний колапс. Величезні борги населення за комірне, 81 мільярд. На енергоринку величезні борги. Державні компанії «Енергоатом» в збитках, «Центренерго» в збитках, гарантований покупець в збитках, «Укренерго» в збитках. Все не працює, розумієте? Запитайте будь-якого українця. А от захист споживача, вони відчувають, що хтось захищає споживача. А це має робити ця так звана комісія. В неї там першим пунктом її функції йде одне – захист споживача від монополії. Ну, питання риторичне, розумієте? І от ці ситуації, ці хлопці та дівчата, вибачте, члени та членкині, натуральні члени та членкині, вони зібралися десь наприкінці минулого року, самі собі в четвертому кварталі виписали астрономічні премії, і в результаті вони мало того, що за той рік вони отримали величезні кошти, бо це ж я назвав цифри минулорічних виплат. Да. Вони і на цей рік таке собі заклали, півтора рази підвищивши собі заробітну платню, розумієте? Ну це такий цинізм, і просто про яку мораль цих людей може взагалі в цій ситуації у країні, яка воює, у країні, яка отримує пенсії, розумієте, про яку мораль і професіоналізм може йти мова. Олексійович, ви, я знаю, звернулися до Рахункової палати для перевірки ефективності витрати бюджетних коштів, які виділяються на НКРІКП. Якого результату очікуєте? Дивіться, я написав запит, я вже наніс візит керівництву Рахункової палати, офіційно, як народний депутат. Це ж ніякого між собойчика не може бути, бо на цих членів Нацкомісії тільки починаєш до них питання задавати, вони ж одразу звинувачують в тиску. Вони ж на мене і на моїх колег подали якісь в ДБР, що ми на них тиснемо, розумієте? То я хочу, щоб на них зараз тиснув весь український народ, бо це ми з вами... Лохи, вибачте, утримуємо цих маніпуляторів з величезними зарплатами. Я конкретно перелічив пункти, які мене цікавлять як депутата. Ефективність їх роботи. Придумані документи і форми роботи типу настанови. Збитковість підприємств, які вони регулюють, які вони ліцензують, розумієте? А це прямі збитки до бюджету. Безконтрольність тарифів, яка призводить до того, що з бюджету збільшуються кардинально витрати на субсидії. Це ж 35 мільярдів грошей. Угу. Це все, за це відповідає Національна комісія. І я дуже хочу. Ну, в мене, чесно вам скажу, в мене слів немає, щоб обурення висловити. Я буду обов'язково про це говорити з трибуни Верховної Ради. Я хочу, щоб всі, на всіх площадках, місцеві органи влади, місцеві депутати, мери міст, в маленькому селі розуміли, як їх ошукує Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг разом з її членами та членкинями. За наш з вами рахунок. А ось Рахункова палата, вона зараз перевіряє, здійснює перевірку їх роботи в межах своєї компетенції. Я сподіваюся, що це буде публічне засідання або в травні, або в червні. Публічне засідання Рахункової палати. І я буду все робити разом з колегами, щоб країна узнала, дізналася все про своїх героїв. Олексійович, ви сказали, що готові на всіх майданчиках про це говорити. Ми в середу будемо говорити про мінімальні зарплати і величезні зарплати. Тому і щось отримає підвищені зарплати по 200 тисяч, по 500 тисяч гривень на місяць. Чи готові ви взяти участь в цьому ефірі? Пане Василю, я вам дуже вдячний, причому одразу хочу сказати, я дуже хотів би, щоб це був не разовий такий, розумієте? Нам треба довести до логічного кінця і покарати, і розігнати їх подалі. Вони не конституційні взагалі в принципі. Ця маніпуляція, і повірте мені, я дуже добре розумію, навіщо пан Герус і певні структури створили цей незалежний регулятор, призначили указами президента туди 4 членів, і тепер я розумію, що це ціна мовчання, розумієте? Ціна їх бездіяльності
І в той же час, зрозумійте, будь ласка, пане Василю, пане Олеже, українці, на цьому ринку енергетики заробляють посередники на спекулятивних перепродажах. Компанії, які імпортують російсько-білоруську електроенергію, вони мільярди заробляють. А ціна мовчання – це ось ці зарплати тим так званим членам та членкиням. Ось ця комбінація. Дякую, Олексійович. Тоді буду радий вас бачити в середу о 21-й годині. Ток-шоу номер один. Дякую. До зустрічі. Олексій Кучеренко, народний депутат України, буде гостем ток-шоу номер один. Олег Валерійович, користуючись прямим ефіром, хочу запросити вас. Тому що я вважаю, що це важлива тема. Це не, знаєте, ну хтось каже, ой, обговорюють у когось більше, у когось менше. Ні. Це питання справедливості. Особливо, коли ми говоримо про державний сектор. Коли гроші йдуть державні, не якогось бізнесмена великого, а державні гроші. Комусь 2 тисячі, а комусь 200 тисяч. Це грабіжники. Мене за те, що вони імпортують російську електрику, мене в тюрму хотіли посадити. По вигаданому звинуваченню, по заяві Геруса, він сфальшивив закон, відкрили шлюзи для російсько-білоруської електрики, фактично знищуючи українську енергонезалежність, а мене за те, що радикальна партія бореться проти цього злочину, мене в тюрму хотіли посадити. А тепер вони собі вдвічі зарплати попіднімали за те, що російська електрика йде в Україну. Українські шахти стоять, українські станції збанкрутовані, а вони собі вдвічі зарплати попіднімали. Я пам'ятаю, президент робив заяву минулого року, коли корона ця і почалась і так далі. І він казав до всіх чиновників, що хватить вам зарплати получати. Ну, так а чому сьогодні вони удвічі під час корони попіднімали собі зарплати? Тому я знову звертаюся до уряду і до президента. Вони в даній ситуації абсолютно бездіють. І уряд – це його пряма компетенція. Він зобов'язаний захистити національні інтереси України, заборонити імпорт російський і білоруський, захистити робочі місця українців, відновити справедливість в питанні оплати праці, щоб чиновники не отримували космічні зарплати за те, що фактично знищують українську енергонезалежність. А уряд мовчить, парламент мовчить, президент, який їх призначив своїми указами, не звільняє. Чому? Це кругова порука. Значить, вони всі задіяні у цьому грабежі. Вони всі задіяні у цих корупційних схемах, які знищують українську енергетику і українську національну безпеку. Вони повертають, їхня політика повертає Україну в повну енергетичну залежність від Росії. І це злочин, тому що це означає, що ми, Москва диктуватиме умови нам, політичні умови, тому що для Москви енергетика – це не бізнес, а це політика завжди була, є і буде. Вони будують «Північний потік-2», тому що для них це політика, бо там немає жодного раціонального зерна і жодного економічного зерна. Але вони всупереч і раціональності продовжують тратити мільярди, щоб побудувати «Північний потік-2». Для чого? Щоб посадити Європу на голку газову. Вони продають в Україну електрику дешевше, ніж власним громадянам. Для чого? Це благодійна контора? Ні. Для того, щоб збанкрутувати через демпінг виробництво в Україні, а потім, коли воно буде повністю знищене, підняти ціни, згадайте газ, який спочатку по $50 продавали, а потім російський газ став по $500 і фактично добили українську економіку. От так само буде і з енергетикою. Тому я знову звертаюся до влади. Зупиніть цей злочин, не будьте співучасниками цих корупційних схем. І ваше мовчання сприяє злочинам проти українців, забирає в українців роботу, залишає шахтарські сім'ї, сім'ї енергетиків без куска хліба. Дякую, Олег Валерійович. Детально про величезні зарплати і пенсії, і про мізерні будемо говорити в середу в ток-шоу номер один з Олегом Валерійовичем теж в студії. Дякую. Лідер радикальної партії Олег Ляшко з нами був сьогодні.